Воїн Ігор Федорчак загинув 25 січня поблизу села Вербове Запорізької області. Він був музикантом-інструменталістом, писав свої пісні, працював у музичній школі та планував запуск нового гурту. Попрощалася з військовослужбовцем у православній церкві Святої Рівноапостольної княгині Ольги в селі Біла. Про Ігоря розповів його троюрідний брат Олег Ляшук. Дуже добра людина, приємна, дуже спокійна, розважлива, дуже розумний. Він закінчив Гнатюка Тернопільський, тобто він був дуже чудовим музикантом. Він грав на багатьох музичних інструментах, там кобза, це був контрабас, це була гітара, тобто це була дуже обдарована людина. Ігор навчався саперській справі в Британії, розповіла його двоюрідна сестра Олена Гушпет. Каже, чоловік пішов на фронт в листопаді минулого року. Нікому не бажав зла, ніколи нічого поганого не зробив і не подумав навіть. Він завжди був смирений, завжди готовий до того, що попереду. Він якби не здавався і вірив в хороше. Цю посмішку його ніколи не забуду, і вона завжди в мене в серці. Поховали воїна на Білецькому цвинтарі. Надія Хара, Софія Хлистун, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.